офіційні, державні, міжнародні, українці люблять святкувати. За часи декомунізації Україні скасували День праці та День радянської армії. Ці рішення влади викликали шквал емоцій у людей – від позитиву до негативу. Та за останні 6 років українська влада не тільки прибрала старі свята, а й створила нові. Шевченків день, День сім'ї, День пам'яті та примирення, День захисників і захисниць. Яких ще свят не вистачає дніпрянам, дізнаємось просто зараз. Та отак вистачає у нас всяких. Ну скільки ж можна? Скільки можна цих праздників? Яких? Відміняти треба Новий год, 1 мая, тоді можна другі. Такого-то духовності якоїсь не вистачає людей, щоб були всі духовні і всі ці щасливі. В цілому якийсь просто необычний, що ли, праздник. Тобто, можливо, щось під більш молодіжний уклон. Это было бы, ну, прикольно во всяком случае. Дня отдыха. Свято радости. Не знаю, мне достаточно праздников в жизни. То своє свято – це день народження. Ну, Новий рік. Мені здається, вистачає свят в Україні. Не знаю, у нас їх слишком много. І нужних, і ненужних. Та вже і так, ну, зачем стільки Нових годів, стільки праздників? Праздники для того, щоб бухати, у нас вся країна бухає. Я навіть не знаю, якщо чесно. Може, Дня мужчини, може, щось таке. Ну, а чому? День жінки є, а Дня мужчини нету. Дякую. Ну, треба просто життя гарніше зробити людям, щоб вони спілкувалися і раділи кожному дню. Розумієте? А свято повинно бути зранку до вечора у людини. А, народного свята. Дуже багато їх. Свят, щоб ви знали. Набагато менше треба робити. Не знаю, якщо чесно. Ой, вже, по-моєму, вистачає свят достатньо. Якесь професійне свято. Наприклад, я програміст, свято програміста, хай всі гуляють програмісти, а не просто обмінюються мемами, мемасиками на телефоні і в смартфонах. Тому хай це буде національне свято. День землевпорядника, його не так відзначають. Понятия не имею. Я, если честно, праздники сама не очень праздную, поэтому не знаю. День дружбы есть? Есть. Можно день лучших подруг. И так уже много у нас праздников. Гарних посмішок, свято доброти, гарного настрою і котиків. Свято котиків побільше. Свято котиків. Ну а чому ні?